Служба безпеки продовжує систематично притягувати до відповідальності колаборантів на тимчасово окупованих територіях України. На підставі зібраних доказів повідомлено про підозру двом партійцям «Єдиної Росії». Встановлено, що викритим депутатом прокремлівської партії РФ є рецидивіст, який переховується від правосуддя на окупованій частині Луганщини. У вересні 2020 року кіберфахівці Служби безпеки викрили його на маршрутизації трафіку до терористичної організації ЛНР. Він мав декілька фірм з надання інтернет-послуг на Черкащині та на тимчасово окупованих територіях. Йому було повідомлено про підозру, однак після повномасштабного вторгнення підозрюваний втік на непідконтрольну територію України та працював на користь ворога як один із інтернет-провайдерів. Іншим колаборантом виявився мешканець Донецька, чемпіон світу та неодноразовий призер змішаних єдиноборств, який представляв Україну на міжнародному рівні. Однак від початку війни він підтримав російських загарбників і на власному прикладі закликав зробити це місцевих жителів. Наразі колаборанти переховуються від правосуддя на тимчасово окупованих територіях України. Їх оголошено у розшук. Заходи з викриття проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.